Доброго всім дня. Радий вас вітати в конференц-залі «Інтерфакс Україна» на прес-конференції «Місцеві вибори в Україні 2015 року. Партійний вимір». Ну, вже багато було коментарів, аналітичних підсумків, експертних думок щодо закінчившихся місцевих виборів. Настав час подивитися на ці місцеві вибори під призмою партійних результатів або результатів тих чи інших партій. Ну, це вперше на місцевих виборах була застосована виборча модель з партійними списками. Можна сперечатися, досконала вона чи не зовсім досконала. Тим не менш, вона стимулювала партійне будівництво на містах і на місцях. В містах і на місцях. І певним чином можна говорити, вже робити висновки, що відбувається і регіоналізація партійно-політичної системи. І з точки зору того, що партійна політика починає просочуватися не тільки зверху вниз, як це було і за часів такої жорсткої надцентралізації держави і надцентралізації української політики, але формується і партійна політика на містах, і ми можемо чекати, що імпульси партійної політики знизу, вони будуть вже впливати і на загальнонаціональний партійний ландшафт, загальнонаціональні партійні конфігурації, внутрішньопарламентські фракційні стосунки і таке інше. Тобто вже двосторонній процес. Не тільки політика згори вниз, але і знизу вгору. Це перше. По-друге, треба звернути увагу на таку архіпелагність, я би сказав, партійної системи після цих виборів, тому що в окремих містах, особливо в великих містах, Харків, Одеса і інше, ми бачимо, формуються місцеві партії, суто місцеві партії, партії мерів, які тільки мають призначення бути регіональними партіями. До речі, багато ми бачимо ще регіональних партій, які мають претензії тільки на окремий регіон і навряд чи будуть далі впливати, чи мають намір впливати на загальнонаціональну політику. Але, безумовно, дуже придивитися важливо на результати виборів місцевих органів влади ключових загальноукраїнських партій вже з історією, з розвинутими і розгалуженими організаціями регіональними, з сталими партійними брендами. Ось це круг коло питань, навколо яких ми сьогодні і будемо аналізувати результати виборів до місцевих органів влади у 2015 році. Слово надається Віктору Сергійовичу Нібоженко, відомому політологу, директор соціологічної служби «Український барометр». Віктор Сергійович, вам слово. Спасибо. Здравствуйте. Значит, прежде всего нужно подчеркнуть, что мы этими местными выборами закончили полный пакет всех возможных избирательных процедур всего уровня. Мы избрали президента, хотя нам мешали. Мы избрали Верховную Раду, хотя наши восточные соседи говорили о том, что у нас хунта, и не верили, что мы можем это сделать. И мы избрали сейчас местные органы власти. Таким образом, в общем-то, страна, при всем том, что реформ идут очень тяжело, ситуация очень тяжелая, страна доказала, что политический организм жив. Это очень важно. И я скажу, это для чего важно. Не только для, как будущее демократии, не только для того, чтобы утереть нос России, которая думает, что мы сдохнем от экономики или взорвемся от болезней политического развития, но и для внутренних политиков, которые думают, что ждет Украину вперед. Либо счастливые реформы при действующих структурах власти, либо какой-то Майдан 3 или 4, или просто массовые беспорядки в разных городах, уже не только в Киеве, как мы теперь понимаем по этим выборам. И, наконец, или переворот. То есть, и что касается возможного переворота, то теперь ему как бы мало шансов, ну, это жизнь, конечно, потому что на самом деле, в общем-то, общество и власть показало, что они могут легитимным образом организовать
избирательную кампанию на всех уровнях. Это очень важно. Второе – это чисто политический вывод о том, что основные партии, в общем-то, подтвердили свое присутствие, партии, которые присутствовали в Верховной Раде, подтвердили свое присутствие и в местных органах, в данном случае партия власти, блок Петра Порошенко, и партия «Батьевщина», которая, в общем-то, доказала одну тихую истину, что она спокойненько может либо работать с этим парламентом долго и счастливо, либо может спокойненько идти на досрочные парламентские выборы. То есть она подтвердила свою состоятельность. Знаете, я много ездил, так получилось, это выборы все-таки по стране, и я столкнулся с еще одной характеристикой, которой раньше не было. Действительно, идет очень высокая была бурная активность так называемых местных отцов города. Вот, то есть, что я заметил, там представители мафии, прокуратуры, спецслужбы меньшинств, местные чиновники, местные бизнесмены, они, как правило, активно обратили внимание на эту избирательную кампанию. Это было какое-то общее такое. И, естественно, они повели себя так, как они ведли себя и в бизнесе. То есть разложить яйца в разные корзины. То есть один из характерных деталей, особенно для Центральной и Восточной Украины, что они пытались думать о том, не какие результаты будут на выборах, о которых мы сейчас с вами говорим, а как будет формироваться то или иное большинство в местных советах. Кстати, это следующая большая проблема. На каких принципах будут формироваться местные советы в разных регионах. И это очень важно. Что еще очень важно? Конечно, есть какая-то, я сказал бы прямо о сговоре, но на самом деле можно, наверное, мягче говорить, о координации деятельности администрации президента, блока Петра Порошенко и, к сожалению, оппозиционного блока. Им, видимо, отдали на откуп все, от Одессы до Днепра. Ну, где-то получилось, где-то нет. Вы видите, в Николаеве не получилось, в Одессе получилось, в Днепропетровске не получилось и так далее. Сам оппозиционный блок и, кстати, и блок Петра Порошенко на Востоке, потому что я там тоже чаще, чем в других регионах был, не церемонился с избирателем, а делал его достаточно примитивным. Ну, чего стоят эти лозунги «Выберем мир»? Ну, представляете, как будто можно выбрать войну, то есть, ну, без всякой демагогии, это вообще никуда. И, повторяю, очень плохо, что в актив и кандидаты от блока Порошенко было очень много так называемых профессионалов, прагматичных политиков, которые, в общем-то, лет 10 были перед этим в партии регионов. Мне кажется, что это некачественно. Я думаю, что партия пострадает, когда начнутся большие какие-то события, досрочные выборы, или когда партию нужно будет использовать как политический инструмент для власти. А он как раз и не будет работать. Что касается низкой явки, мое мнение. Ну, тут две проблемы. С одной стороны, население, в общем-то, не совсем понимает важность местного самоуправления, а с другой стороны, местного самоуправления нету. Ведь, скажу вам откровенно, вся эта возня вокруг децентрализации связана с тем, что Киев впервые за 10, а может быть за 20 лет, ну 15 точно, не имеет денег для местных регионов, для местных властей. Что это? А вместе с тем, сегодняшняя законодательная база не позволяет людям, которые сейчас пьют шампанское, как победители и на местных выборах, завтра же заниматься дележем земли, бюджетов или, в общем-то, заниматься самоорганизацией того или иного региона. К сожалению, это новая проблема. А мы с вами видим, что было большое количество людей, малоизвестных. Это плохо или хорошо? Ну, это можно назвать и социальным лифтом, как стыдливо говорят в администрации президента, а можно назвать и просто повышением политической активности или формированием какого-то нового типа политика, который, в общем-то, представляет местную власть, но при этом ориентируется на политические организации страны. Это было бы неплохо. Это уже похоже на Европу. Что еще? Конечно же, вот как социологу, мне, конечно, неприятно о том, что было очень много таких пиар-социологических исследований. Куда ни приедешь, там уже действуют какие-то доморощенные социологи. Но это неизбежно. Мы, видимо, стали модные. Многочисленные летальные социологические опросы были использованы как в политической борьбе. Ну и, наконец, имитация экзит-полов. Это, конечно, старая практика, но это сильно, конечно, дискредитирует нас, социологов, и я тут помочь не могу. Заканчивая короткое выступление, я хочу сказать, что
Если дальше события будут так развиваться, а не успокоится местное самоуправление, если все-таки у нас будут какие-то серьезные изменения в сторону децентрализации, скорее лучше бы нормальной европейского модели самоуправления, то будет возрастать роль мэров больших и маленьких городов. Это то, что пытался сделать администрация со своим проектом «Наш край». Я почему говорю администрация, потому что я помню, что точно с таким же проектом администрация ко мне подошла в 2006 году, и мы тогда делали партию мэров Украины. И потом я смотрю, одни и те же лица, одни и те же схемы, одни и те же уловки, одни и те же ужимки и одни и те же способы. Но идея сама правильная в том, что по всей вероятности мэры станут скоро очень важной политической силой. Потому что, повторяю, денег в центральном столице нет. Хочу вернуться, чтобы не было обид никаких по поводу сговора между партией регионов, блока или оппозиционного блока, администрации президента и блока Порошенко. Тут есть момент рациональный, но он, так сказать, сделан очень грязно. То есть идея была какая, что Восточная Украина получает своих мэров, бывших из партии регионов, но тем самым не предъявляет больше до конца каденции никаких требований к центральной власти, потому что ситуация будет ухудшаться. Но мы видим, что все пошло в разнос, и на самом деле мне кажется, что этот договор не будет работать, потому что все-таки влияние Москвы на вновь избранных бывших сторонников партии регионов, а сейчас в оппозиционном блоке, будет по-прежнему сильнее, чем Киева. Вот чем большая проблема. И они, грубо говоря, не несут ответственность. По поводу низкой явки хочу показать еще один моральный аспект. Очень много лжи, очень много демагогии. Уже пример «Выберите мир», а не «Выберите войну», это уже чистой воды демагогия, но очень много лжи. То есть очень много, вот сколько я ездил, ну, большое количество программных заявлений, тезисов, особенно в публичной сфере, в местном телевидении, на улицах, было мало осуществимо. Повторяю, что мы проводим местные выборы, а в условиях отсутствия кардинальной реформы местного самоуправления, б, острейшего дефицита ресурсов. И вновь избранные сейчас полномочные, легитимные местная власть столкнется именно с этим. Как они отнесутся к этим? Проглотят это, будут, как всегда, показывать на Киев или начнут самоорганизовываться и заниматься политикой? Вот это будет самое интересное. Спасибо. Спасибо, Виктор Сергеевич. Значит, если там вопросы будут, то лучше в конце уже. Так. А зараз слово Константину Матвієнку, провідному експерту корпорації Гардарика. Костя, давай. Доброго дня. Дякую. Значить, ви знаєте, от Віктор Сергійович сказав про те, що суспільно-політичний механізм суспільства живе. І те, що ми провели ці вибори, і вони відбулися без серйозних ексцесів. Це, безумовно, свідчення того, що у нас є шанс відтворювати владу легітимним, законним шляхом, а не через майдани, не через силові дії, не через рейдерське захоплення органів місцевої влади. З іншого боку, от станом на цей час ми не маємо остаточного рішення Центральної виборчої комісії про результати. Да? Тобто закон повністю нівельований ЦВК в першу чергу і територіальними комісіями. 23 дні, 24 день іде, да? А у них 5 днів на підрахунок, отже, до цього часу не пораховано. Як на мене, це свідчення того, що до останнього все ж таки намагалися маніпулювати протоколами, маніпулювати цифрами. Відтак, те, що ЦВК в такий спосіб поводиться з суспільством, підриває авторитет самого інституту виборів. Тим не менше, громадяни прийшли, хоча і з рекордно низькою явкою, що взагалі характерно для місцевих виборів. Зазвичай явка на місцеві вибори, вона менш масова, ніж на вибори президентські або парламентські. Але громадяни показали своє ставлення до цього. Очевидно, правий знову таки Віктор Сергійович, коли говорить, що ресурси місцевого самоврядування значно обмежені, і вони, повноваження місцевого самоврядування заплутані, нечіткі, і перед парламентом могла б стояти завдання про те, щоб їх зафіксувати, але, знов таки, у нас вже обрані ради, а тепер ми будемо в ході децентралізації міняти
повноваження рад, коли ради вже обрані. Ну, знову таки, віз поперед коня, що суперечить самій правовій культурі. Тобто громадяни мали б чітко знати, які, на які повноваження вони обирають міських голів і місцеві ради. Ми до цього часу не можемо з вами дати чіткої відповіді. Ми обрали місцеві ради на конституційний термін їхньої каденції 4 роки, як це записано поки що в діючій конституції. Чи так, як це записано в проєкті змін до конституції, проголосованому 31 серпня, пам'ятаєте, в трагічних обставинах 31 серпня, на 2 роки. Там чорним по білому 2 роки, чинна конституція. Це вибори були чергові і законні, передбачає 4 роки. Отже, на це відповіді немає. Разом з тим, на цих виборах ми побачили, що країна отримує більш-менш чітку і зрозумілу політичну систему. Правильно було сказано, що переможцями виборів ми можемо назвати фактично по країні в цілому, так, от якщо взяти розподіл голосів по країні в цілому, то дві політичні партії на сьогоднішній день поділяють перше місце на цих виборах. Це блок Петра Порошенка «Солідарність» і це партія «Батьківщина», яку очолює Юлія Тимошенко. Якщо ми звернемося до цифр, то станом на вчорашній вечір, нагадаю, що підрахунок триває, блок Петра Порошенка отримав 9027 мандатів. Йдеться про мандати як безпосередньо висунутих політичною партією, так і про самовисуванців, які є членами партії «Блок Петра Порошенка». 9027. Самовисуванці – це зазвичай, не зазвичай, а лише в мажоритарній складовій. Села і селища – там самовисуванці. Партія «Батьківщина» на 160 мандатів менше. 8867. Тобто різниця у них всього-та-навсього 160 мандатів. І далі третє місце на цих виборах за кількістю мандатів посідає партія «Наш край». Вдвічі фактично менше – 4589. Тобто ми маємо дві політичні сили, які представлені, лише дві політичні сили, представлені в усіх 23 обласних радах. І якщо взяти в відсотках, то блок Петра Порошенка набирає 19,9, партія «Батьківщина» – 18,1. Отже, лише ці дві політичні сили виступають як вступають в взаємодію. Я не хотів сказати, що вони вступають в конфронтацію, бо, нагадаю, вони в парламенті належать до однієї правлячої коаліції. Ми будемо післязавтра вже, 21 числа, точніше, будемо мати річницю, рівно рік, як діється коаліція. Отже, вони не мали б виступати як опоненти, хоча ми побачили в ході цієї виборчої кампанії і в засобах масової інформації, і безпосередньо, що, як це ми називаємо, в полях, значну протидію, значну, скажімо так, конфронтацію між блоком Петра Порошенка і партією «Батьківщина». Нагадаю, що для того, щоб отримати цей результат, блоку Петра Порошенка довелося фактично використати як добриво, як гумус, дві політичні сили. Це партію «Удар», яка була абсорбована блоком Петра Порошенка трошки раніше, ще в ході попередніх парламентських виборів. І на сьогодні такі знакові, фінансово потужні постаті в партії «Народний фронт», її очолює прем'єр-міністр, були змушені перебалотуватися від блоку Петра Порошенка, тому що ця партія навіть не спромоглася взяти участь у місцевих виборах. Зрозуміло чому. Соціологи чітко пояснили цій партії, що буде з нею відбуватися. Тобто в районі 1% коливається рейтинг прем'єр-міністра. Тепер давайте поглянемо все-таки на цифри. Я буду зразу користуватися не відсотками, а абсолютними кількістю мандатів, кількістю реальних багнетів політичних партій, які вони отримали в усіх місцевих радах України. Отже, я вже сказав, що 9,27 – це блок Петра Порошенка, 8867 – це партія «Батьківщина». Третє місце – це «Наш край» з результатом 4589. Опозиційний блок – 4095. Тобто, попри те, що опозиційний блок і за своєю назвою, і за своєю, скажімо так, риторикою в парламенті, в принципі, міг сподіватися на більший результат, йдеться про те, що він виступав весь час за те, щоб припинити війну, припинити вогонь, з одного боку. З іншого боку, виступав з
певними соціальними заявами, дуже часто, скажімо так, мавпуючи інші політичні сили коаліції, але виборці йому дали лише цю цифру. Четверте місце – аграрна партія. Нещодавно створена, дуже потужно в неї вкладений був фінансовий ресурс, певною мірою інформаційний ресурс, організаційний, і вони мають тут аж раз, два, три, чотири, п'яте місце. Шосте місце – радикали, сьоме – УКРОП, восьме – Відродження, дев'яте – Свобода і аж десяте – партія Самопоміч. Ось тут, тобто, вони всього-навсього отримують 906 мандатів. На Самопомочі я б зупинився більш детально, тому що з одного боку це молода партія, яка досить динамічно увійшла в політичне життя України, яка є членом правлячої коаліції. З іншого, да, безумовно, це партія, як її називають політичні експерти, це партія міського населення, партія, яка часто підтримується молоддю, але, ну, очевидно, вона сама собі завдала двох потужних ударів нижче ватерлінії, з одного боку, розколовшись прямо в парламенті, ми пам'ятаємо проблеми з першим номером списку партії «Самопоміч», з іншого боку, там мали місце аж до побутових скандалів, побутових конфліктів, і таким чином ця партія все-таки залишилася, ну, досить далеко за загальною кількістю мандатів, що, я думаю, безумовно, відіб'ється і на парламентських виборах. Скажу, що лише дві знову таки партії, це блок Петра Порошенка і партія «Батьківщина», представлені в усіх 23 обласних радах. УКРОП у 18, радикальна партія в 17, і далі не буду забирати ваш час переліком інших політичних сил, які набрали менший результат. Але що знову таки позитивно? Ми отримали чітку градацію, чітке розуміння розстановки сил. Політичні експерти для себе розуміють, що ця розстановка сил є тимчасовою, і ми розуміємо, скажімо так, і причини, чому розклалися так голоси. Я сказав, що перше місце блоку Петра Порошенка завдяки утилізації двох політичних, доволі потужних ще донедавна, пам'ятаємо, Народний фронт взагалі за кількістю відсотків на парламентських виборах займав перше місце. Це одна позиція. Звичайно, адміністративний ресурс, від цього нікуди не подінешся, друга позиція. Якщо говорити про успіх «Батьківщини» – це потужний організаційний, скажімо, ресурс на місцях, тобто осередки аж до сіл і селищ в кожному районі України. Це позиція в парламенті фракції, тобто маємо такий парадокс, зверну на нього вашу увагу. Блок Петра Порошенка має найбільшу кількість багнетів у Верховній Раді. Правляча партія «Батьківщина» має найменшу кількість багнетів у Верховній Раді. Але лише ці дві партії на сьогоднішній день виступають як партії, представлені в усій країні, як партії, які фактично виступають в, ну, я хотів би говорити все-таки про взаємодію, але, на жаль, ця взаємодія дедалі більше має конфронтаційний характер. І насамкінець, знов таки відштовхуючись від того, що було сказано Віктором Сергійовичем, про обмежений ресурс місцевого самоврядування. От тут слід сказати, що до цього часу, попри всі заяви про децентралізацію, обласні ради досі залишаються фактично структурами, які затверджують бюджети, що спускаються згори. Ніякі заяви про децентралізацію не наповнили саме регіональні, обласні бюджети. Трошки краща ситуація з містами. Тобто містам пообіцяли податок на нерухомість. Ну, от уявімо собі, якщо завтра запроваджуються реальні податки на нерухомість відповідно від відсотка їхньої ринкової вартості. Тобто ринок нерухомості обвалиться і пірне в тінь. Тобто це нереальний абсолютно податок, який пропонується місцевому самоврядуванню. Інший податок – це податок на доходи фізичних осіб. Ну, я детально, предметно вивчаю ситуацію в Києві. В Києві його й весь час забирають, цей податок, у центральний бюджет, хоча це природній податок місцевого самоврядування. Там, де наша виборча адреса, там, де ми фізично проживаємо, там ми сплачуємо податок на облаштування нашого побуту. Інфраструктура, транспорт громадський, дитячі садки, школи, поліклініки – це все те, що має забезпечуватися місцевим самоврядуванням. В Києві цей податок виймається. Чому виймається? Бо це реально сплачуваний податок. Тому що люди реально працюють, і хоча ринок праці теж значною мірою в тіні, але це гроші, які самоврядування може взяти. От те, що воно може взяти, в Києві, Львові, Миколаєві, Одесі чи Харкові.
От те держава у нього намагається забирати. І мені здається, точніше навіть не здається, а знаю, що ті політичні партії, які реально повернуться обличчям до місцевого самоврядування, до самоорганізованого і самозайнятого населення, от саме ці політичні партії матимуть, як на мене, серйозну політичну перспективу саме у молодого виборця. От подивіться, що відбулося в Миколаєві. Миколаїв фактично зумів мобілізувати молодого виборця, який не полінувався прийти на другий тур і дав відповідний результат. Тому, закінчуючи, ще зазначу, так буквально на полях, багато хто зараз намагається критикувати ідею двотурового закону виборів місцевих голів. Неправильна критика, тому що в багатьох містах України саме другий тур визначив переможця, який в першому турі набрав менше, ніж той, хто набирав у другому турі. Отже, двотурові вибори – це правильно, хоча на нього приходить менша кількість населення, ніж на перший тур. Наразі дякую, якщо будуть питання, відповімо. Дякую, Константин. Ну, після такого об'ємного контенту я зроблю декілька узагальнень, таких контекстуальних вже. І тому що дуже важливо все ж таки наслідки цих виборів для формування оновленої, а можливо, фактично нової партійної системи в Україні. По-перше, ці вибори, безумовно, важливий етап в партійному будівництві в Україні. Тому що, ще раз кажу, ці вибори, вони показали здатність партії бути партіями суспільства, а не тільки партіями еліт, не тільки партіями влади. Тому що партії фактично проходили екзамен на здатність мати серйозні регіональні організації, серйозні партійні осередки. А це дуже важливий організаційний ресурс в партійному будівництві. Політика – це завжди організація, це організовані сили. Тому ми маємо сподіватися на те, що після цих виборів партійне життя буде дещо змінене. Це не буде тільки це партійне життя вирувати у фракційних, або внутрішньофракційних, або міжфракційних перемовинах, або конфліктах в Верховній Раді України. А це партійне життя буде повноцінним. Фактично, партії стають загальнонаціональними. Ті партії, які є бенефіціарами цих виборів. А це тут я погоджуюсь з Константином і з Віктором Небоженко. Головні бенефіціари цих місцевих виборів в партійному вимірі, перш за все, це партія президента БПП і партія екс-прем'єра, партія «Батьківщина» Юлії Тимошенко. По-друге, ми бачимо, що політика стає більш структурною, більш сталою, більш стабільною, ну, якщо хочете, більш системною. Тому що ті політичні сили, які піднялися на хвилі війни і революції в 2014 році, вони не здали екзамен або виступили не досить вдало. А сьогодні, коли ситуація в країні стає більш-менш такою визначеною, більш-менш мирною, без такої хвилі подібною, менш хвилі подібною, то ми бачимо, що виграють ті партії, які піднімаються не на емоції, не на хвилі емоцій, а за якими стоїть кропітка робота штабів, офісів партійних, регіональних організацій, досвід, бренд, лідерство і таке інше. Тому не випадково, що Народний фронт фактично після цих виборів зник і зникне з партійно-політичного олімпу, з партійно-політичних ландшафтів, з партійно-політичних радарів. І, скоріш за все, наша партійна система, якщо брати парламентський вимір, тільки в парламенті, вона буде мати такий вигляд. Два плюс один, плюс один. Два – це блок Петра Порошенка і «Батьківщина». Хоча, як правильно говорив Константин, тут поки що немає такої взаємодії. Але тим не менш, я з точки зору впливу на загальнонаціональну політику, з точки зору впливу на регіонів і регіонів на політику. Далі – це плюс один «Самопоміч», яка тут поки що проходить етап свого повноцінного партійного становлення.
незважаючи на те, що має фракцію у Верховній Раді. Ну і плюс один – це опозиційний блок, який залишається в парламенті серйозною політичною силою, з представницької точки зору, але виступив на цих місцевих виборів набагато гірше, ніж вони очікували. Якщо взяти перспективний партійно-політичний вимір, враховуючи ті партії, які є перспективними, але поки що немає цього парламентського представництва, то ця формула 2 плюс 1 плюс 1 може набувати такого вигляду. 2 плюс 2, до Самопомічі я сюди додав УКРОП, і плюс 1 опозиційний блок. І в такому запасі на серйозну перспективу можуть розраховувати в майбутньому, ну, зрозуміло, радикальна партія, вона залишається гравцем, плюс «Наш край відродження». Да, це відгалуження, це такі партії напівеліт, партії напіввлади, але тим не менш побачимо, якщо будуть дострокові парламентські вибори в 2016 році, чи зможуть ці партії претендувати на загальнонаціональне, тобто парламентське представництво, по меншій мірі представники цих партій говорять про те, що вони ці вибори аналізували саме з точки зору, набрали ці партії на місцевих виборах загальнонаціональний парламентський результат. Чи отримали вони 5%. І відродження, і наш край отримали. Так що ці місцеві вибори, безумовно, мають загальнонаціональний партійно-політичний профіль. Так що цей етап нового партійного будівництва потрібно і далі ретельніше аналізувати, ставити нові питання, розуміючи, що фактично от і 2014 рік, і 2015 рік відкрило новий етап в розвитку української партійної політики. І тут виграє той, хто, у кого є з одного боку досвід, а з іншого боку і нові ідеї, нові меседжі, нові люди, нові підходи до роботи з виборцями, про що говорили і мої колеги. Ну ось, поки що з нашого боку все, тепер чекаємо на ваші питання. Дякую. Представляйтесь і... Ну, давайте перша частина питання. За рахунок чого бенефіціарами цих місцевих виборів в партійному вимірі є БПП і Батьківщина? Ну, БПП, зрозуміло, це партія президента. Тут і адміністративний ресурс не спрацював. Так, і інерція президентських виборів. Що таки президент залишається рейтинговим політиком, самих рейтингових політиків. Батьківщина, тут ситуація дещо інша. Ну, по-перше, Батьківщина, зверніть увагу, це єдина фракція в нинішньому парламенті, яка була за попередніх парламентів і 2012 року, і 2007 року, і 2006 року виборів, і 2002 року. Фактично, ця партія має своє парламентське представництво вже більше 10 років, 13 років. І завжди Батьківщина мала сильні потужні регіональні організації. Тому я не бачив, я би так сказав, таку флешову, якусь яскраву передвиборчу кампанію Батьківщини на цих місцевих виборах. А ми звикли так дивитися на виборчі кампанії Батьківщини. Вони завжди підготовлені політтехнологічно, організаційно, в лідерському вимірі. А тут це спрацював уже досвід. Спрацювали регіональні організації. Спрацював бренд Батьківщини. Так що тут кампанія з точки зору Батьківщини, вона не була над такою, знаєте, надпотужною, як кажуть, на грані. Так? Все спокійно, як і потрібно, до речі, як це робиться в європейських країнах. Не потрібно готуватися здавати екзамен на останню ніч,
Якщо в тебе працює партійна машина, електоральна машина, то вона буде, механізми електоральні, то вони будуть працювати за будь-якої погоди, за будь-яких умов. Це, до речі, досвід, дуже великий досвід. І думаю, що партії, інші партії будуть брати на озброєння оцю регіональну розгалуженість і регіональні, я би сказав, з платформи, регіональні платформи «Батьківщини». Що стосується дисбалансу, правильно ви сказали, підмітили, дисбаланс представництва в місцевих органах влади і в парламентських органах влади. Ну, розумієте, якщо б ми жили на Заході, то місцеві вибори – це завжди показник того, як виборець на містах, в регіонах аналізує і оцінює загальнонаціональну політику. І зрозуміло, що тоді загальнонаціональна політика має внести корективи. Ці вибори поки що навряд чи приведуть до негайних вимог дострокових парламентських виборів. Але не виключаю, що десь в другій половині 2016 року така потреба буде. І це не бажання чи не бажання президента, прем'єр-міністра або політиків. Ситуація в країні буде такою, що, можливо, потрібно буде перезапускати Верховну Раду. І ситуація взагалі постреволюційна, поствоєнна ситуація в країні така, що, можливо, ми вступаємо в епоху коротких парламентів, а не довгих парламентів. Так? Короткий парламент для того, щоб постійно політика відчувала зміну настрою. Вони дуже змінюються, ці настрої, змінюються пріоритети. Мінливість дуже висока сьогодні взагалі в глобальному суспільстві, не кажучи вже про Україну, яка от вже знаходиться в такій постреволюційній, революційній ситуації десь вже років 15. Так що не виключаю. І тоді, зрозуміло, оці результати місцевих виборів, вони зможуть набагато розширити представництво «Батьківщини» в новій Верховній Раді. Але не думаю, що сьогодні «Батьківщина» буде вимагати, враховуючи результати місцевих виборів, негайних дострокових парламентських виборів. Тут ще є інші, загальнонаціональні, не тільки партійні пріоритети. Я й казав, що от в новому парламенті може визріти нова партійна структура. 2+2+1. Це БПП «Батьківщина». «Укроп», «Самопоміч». Цікаві партійні проекти, як вони розвиваються. «Самопоміч» йде з заходу на схід, зі Львова, Київ, тепер Харків. А «Укроп» хоче навпаки, зі сходу на захід, Дніпропетровськ, Київ, Івано-Франківськ, там ще деякі регіони. Так що цікаво буде дивитися, як вони будуть займатися партійним будівництвом. І є позиційний блок, який на заході України не має шансів, так? Але все ж таки має свого виборця на сході України. Це партія такої половини України, так? Ну, дуже умовно скажу, або частини України. На відміну від всіх інших політичних сил, які мають загальнонаціональне покриття. Дякую. Що досрочні вибори, президентські або парламентські, это же, в общем-то, они не прямо не связаны действительно с местной расстановкой сил по той причине, потому что там своя логика развития. Если нужно будет что-то делать в стране острое, то президент будет толкать Верховную Раду к распуску, а парламент будет толкать президента к распуску. Вот. Все, к сожалению, тут это борьба двух, мы видим двух тяжеловесов, у которых очень сложные гибридные отношения, как сейчас принято говорить. Но на самом деле это так. И сейчас основная проблема. А если брать блок Петра Порошенко и его результаты, то для администрации президента и, прежде всего, главы администрации была очень сложная такая византийская задача. С одной стороны, не мешало бы получить результаты больше, чем рейтинг президента. А с другой стороны, если получить больше, то значит... партия оценивается выше, чем президент, тоже по-разному. Это вдохновило его противников. И что касается блока Петра Порошенко, то он здесь более активный, кстати, в политическом плане. Вот смотрите, они же получили эти голоса за счет действительно съедания Народного фронта, удара и мифической солидарности, да, тоже партии, как партия существующая. А с другой стороны, они получили эти голоса за счет очень виртуозного воздействия административного ресурса. С третьей стороны, эти голоса были получены за счет все-таки открытого, селективной и пропартийной работы ЦВК. То, что ЦВК отбирает одних и принимает конфликт у города тех или иных
местах Украины, а других делает вид, что ничего не происходит. Это, конечно же, стиль администрации президента. И не сегодняшний, так всегда было во всех администрациях. И, наконец, Блок получил эти голоса не за счет чудовищного восторга населения перед властью, а за счет четкого разделения влияния и различных городов между, повторяю, Блоком Петра Порошенко и ОПА. Поэтому каждый сосредоточился на своем. И другое дело, как это все потом они будут выяснять отношения, но факт тот, видно было, что это было разделение труда и разделение кругов очень четкое, и они взаимодействовали гораздо больше, чем Блок Петра Порошенко с другими фракциями, с другими партиями. Скорее всего, между Блоком Петра Порошенко и Батьковщиной и другими партиями была все-таки политическая конкуренция, политическая борьба на местных выборах, а это вне всякого сомнения. Поэтому тут нужно разделять. Кроме того, вы же прекрасно помните, как работники славных украинских средств массовой информации, что специфика, колоссальная специфика выборов местных выборных властей заключается в том, что там не действуют центральные средства массовой информации. А это совсем меняет картину, вы же понимаете прекрасно. Например, на кого будет работать Интер, это либо поднимается «Свобода», либо поднимается оппозиционный блок, либо опускаются какие-то другие и так далее. То же самое с каналами других олигархов. А уже в выборах в Верховную Раду на процентов 30, к сожалению, будет решать политическое поведение различных средств массовой информации. Вы же сейчас это прекрасно видите по политике. И я думаю, что в конфликте между Верховной Радой и президентом наши центральные СМИ научились работать лучше, чем на сглаживание противоречий. Это вот тоже уже такая особенность. Поэтому я думаю, что то, что есть некое несоответствие, но оно на самом деле чудовищное несоответствие, потому что если мы берем предыдущие парламентские выборы, то Народный фронт и Блок Петра Порошенко получили в два раза больше голосов, чем сейчас на местных. Но я считаю, что просто сегодняшние местные выборы характерны тем, что мы заканчиваем все виды выборов, которые только возможны, и тем самым отвергаем как со стороны Европы, так и со стороны... Вот для меня вот эти вещи очень важны, а не кто какую власть получит там в том или ином городе, потому что... И перед Россией, у которой заканчиваются, мне кажется, нормальные политологические аргументы, но нормальные, вы знаете, эти люди необычные, по поводу того, что Украина не состоялась или не может во время войны экономически существовать или политически. Все это есть. А теперь все-таки конкретно ответ на ваш вопрос. Еще рано говорить о том, какие соотношения будет на политических конфигурациях на местных выборах и в Верховной Раде, потому что начнутся формирование советов. И вот только когда сформируются советы, мы можем столкнуться с ситуацией скандальной, когда прямо противоположные политические силы, которые составляли прелесть избирательной кампании, разделяли электорат, вдруг окажутся по поводу земли или назначения секретаря горсовета очень и очень близки. Вот тогда, когда мы получим эту картину, вот тогда мы можем быть действительно говорить, насколько соответствует структура годичных выборов в Верховной Раде со структурой местных политических сил. Спасибо. Таня. Константин, зараз скажу. Передусім, ми чудово знаємо, що виборча адреса і адреса фактично проживання людини дуже часто не збігаються. Особливо це характерно для сіл, для маленьких містечок. Та й в містах. От люди здають свою квартиру в центральному районі і живуть десь на околиці, вони вже не приїжджають до своєї виборчої дільниці, особливо, якщо йдеться про другий тур.
На місцевих виборах немає закордонного виборчого округу, тому всі заробітчани, які, а вони працюють не лише в Європі, вони працюють і в Росії, вони працюють тепер вже навіть в країнах Центральної Азії, вони теж, звичайно, не повертаються. Тому от разом з нашими виборами відбулися вибори в таких, як нам здається, відсталих країнах, як Киргизстан і Султанат Оман. І в одному, і в іншому випадку вже там запускаються елементи електронного голосування. У нас такого ще немає. Тому там, до речі, явка була набагато вищою. Отже, це одна причина. Але те, що не збігається місце проживання і місце фактичного перебування, це не головна причина апатії. Головна причина полягає в тому, що багато громадян справді не довіряють уже такому інституту, як вибори. І от ці настрої, що як би ми не голосували, а вони там все одно все за нас повирішують, вони, на жаль, мають місце в Україні. Хоча, якщо говорити про малі і середні населені пункти, де всі одне одного знають, там уже люди, от ми спостерігали це на цих виборах, мабуть, вперше. Цікавий дуже такий феномен. Люди списуються в соціальних мережах, хоча вони один одного знають і фізично, і домовляються, хто їм кращий в якості сільського чи селищного голови, і кого вони хочуть бачити депутатом від своєї вулиці. Дуже цікавий феномен. Він, очевидно, цей тренд буде розвиватися і надалі. Що стосується вашого прямого питання, наскільки ці вибори є легітимними? От і політичні експерти, і політики чудово усвідомлюють. Суспільство, десь щонайменше в половині активних громадян, відмовляє у довірі і інституту виборів, і інституту місцевих рад, і, власне кажучи, інституту місцевих голів. Це погано, але таким трендом є і в Західній Європі, і в Північній Америці, і в Великобританії. Явка у 20% – це нормальна майже явка на місцевих виборах. Тут, понимаете, с политологической точки зрения, это действительно тенденция 20 века. Вы по молодости не знаете таких терминов, как авангард, партия авангардного типа, элита, лидерство и так далее. Ну, это весь 20 век этим жил. То есть активная часть населения, те, которые приходят и выбирают, решает судьбу за пассивное большинство страны. Это тоже, ну, нельзя за это получать хорошие оценки, там, как профессор политологии говорю, но на самом деле, как практики, это так. Да, те, кто приходит, решают судьбу тех, кто не пришел. А насчет легитимности, я повторяю, что эти выборы поддерживают друг друга. Нам удалось сделать выборы президентские, неважно, кто там победил, нам удалось провести парламентские, и теперь это эти выборы, которые влияют друг на друга тем, что это машина. Но при этом, когда людям заявляют, это действительно скандал, по большому счету, надо заканчивать, уже об этом не говорить, с одной стороны, громкие деформация Конституции и какие-то законы по децентрализации, которые подменяют реальную природу и реальную жизнь самоуправления. И люди это все почувствовали, очень чувствовали. Ну и потом, огромное количество лжи. Ну такого количества... Я не думал, что на местных выборах так умеют много и сильно лгать. Как, откуда? В общем, у меня такое ощущение, что эти выборы, ну это моя радикальная точка зрения, в какой-то мере стерли у нас память о Майдане, где каждое слово стоило человеческой жизни. А сейчас оказывается вот, ну, как, где-то на уровне 96-го года. Но все равно для страны это важно, что мы это сделали. Но что-то надо с выборами делать, потому что либо цензы создавать, если честно, я бы цензы вводил по-разному, или связывать выборы с теми, кто платит налоги и с которым у властей четкие отношения. Это помните, знаменитая американская революция началась с того, что представительство связано с налогами, а у нас же, в общем-то, это не связано. Олигархи обладают властью, но при этом не особо платят налоги. Хотел сказать, что у нас налоги там непонятно, кто платит, кто не платит, кто не платит и как их платят. Но если говорить о явке, смотрите, с одной стороны, плохо, когда явка такая, как туркменская. Знаете, говорят, там, туркменский счет. Когда там 90% пришли, проголосовали за президента или там за советы. В советское время, кстати говоря, явка всегда была 99,9%. Что в местные советы, что в Верховный совет и так далее. С другой стороны, конечно же, хотелось бы явки побольше. Правильно говорили коллеги, что, в общем-то, европейская или общедемократическая явка на местные выборы – это 20-30%.
где-то, вот Европарламент, кстати говоря, не очень высокая явка. Почему? Потому что полномочий меньше у Европарламента, нежели у национальных парламентов. У местных органов власти всегда меньше полномочий, нежели у парламента, вообще национального президента. Тем более, смотрите, вот мы привыкли так, что у нас всегда президентские выборы или парламентские выборы доленосные, судьбоносные. Конечно, ставки высокие, мобилизация сильная, поэтому люди идут. А когда ставки ниже, когда вот судьба вот не так решается, или, я бы сказал, выборы не носят такой судьбоносный характер, а становятся более-менее рутинными, то те, кто согласен, так, вот они просто не идут. Зачем идти, если я согласен? Вообще есть известная формула Грина по выборам. Знаете как? Это туда включается стоимость голосования, что если дождь будет, то люди могут не пойти, потому что ну, слякотно, грязь и так далее. Хорошая погода, они идут. И много решает так называемая буква «Д» – моральный долг. Вот если он чувствует, долго у него есть пойти проголосовать, вот тогда, невзирая на погоду, невзирая на то, что выборы там не судьбоносные, человек идет голосует. Я считаю, что по нашей явке вот этой, да, хотелось бы лучше, но не надо драматизировать, что она такая низкая. Так, скажите мне, вот в Киеве, ну что, ну какая тут может быть высокая явка, если стало понятно, что тут как бы олигархический сговор, и все работало на, на победителя, и даже человека во второй тур вывели такого, который бы удобен был. Ну какой, ну понятно, что тут все ясно. Так в первом туре еще можно там прийти за своего проголосовать. Какая-то интрига сохраняется. А если нет интриги? Это еще касается вопроса о том, что при всей, так сказать, медийной конкуренции, реальной конкуренции недостаточно. Вот по Киеву. Вроде бы да, и билбордов, и сетилайтов, и кандидатов много, но реальной конкуренции не было. Я знаете, кто в Киеве, кто в Киеве выиграл? Выиграл Кличко. Выиграл Береза, но проиграли киевляне. Потому что при такой конкуренции это проигрыш Киеву. Это не будет политика. Видите, город занедбанный, он занехаянный город. Если вот побывать в других городах, посмотреть. Так? И не надо даже в Европу ехать. Вы поедете на восточнее, вы увидите. Велосипедные дорожки, велосипеды стоят, так сказать, плитка и так далее, фонари и так далее. Тут, понимаете, одни машины только. Одни машины, машины, машины. Вот. Поэтому вот киевляне проиграли здесь. Так, вот, вот так вот оно. Поэтому еще раз говорю, вот иногда это просто мнимая конкуренция, обидная. Она медийная конкуренция, она такая фальшивая, знаете, как бы спекулятивная, искусственная, штучная эта конкуренция, ненатуральная. Надо думать. Вот в Киеве я бы сейчас был, некоторым партиям готовился к выборам в Киеве. Так, мэра, готовил кандидата, потому что это проходная, это промежуточный вариант вот этот вот, который сейчас. Долго так продолжаться не может, потому что киевляне, к сожалению, вот пока у них выбора нет, но надо, чтобы был выбор у них. Потому что мэр должен быть лидером Киева, лидером громады. И вообще дать... Протест від цього не з'являється у киян? Что-что? Протест волна від цього не з'являється? Від цього ні. Місто, яке два Майдани організовувало, тим не менше від цього... Видите, вот почему у нас два Майдана? Потому что у нас, несмотря на то, что у нас электоральная конкуренция, но люди понимали, так, что не могут они провести тех кандидатов, которые они хотят. Поэтому они выходили на Майдан. Это говорит о том, что у нас электоральные институты, вот сейчас борьба идет за электоральные институты, между элитой или олигархами и гражданским обществом. Вот это очень надо понимать. Понимаете? Поэтому вот это финансирование партии, это же тоже как бы шаг к тому, чтобы электоральные и партийные институты имели большую подотчетность обществу, а не только лидерам. Это очень важный момент. Потому что у нас фасад демократический, но институты контролируются элитой. Они 25 лет так контролировались. Ну, 20 лет, когда там сформировались первые состояния и так далее. А Майданы выходили для того, чтобы народ все-таки имел возможность контролировать электоральные институты, государственные институты. Поэтому, ну, завершая, явка невысокая, но драматизировать и говорить о том, что это нелегитимные выборы и так далее, не стоит. Хотя, конечно, сомнение или слабая легитимность, конечно, в этом есть. И это не спасает политиков от того, что они теперь могут спокойно, так сказать, почивать на лаврах, так сказать, и ничего не делать. Спасибо. Есть еще питання? Ну тоді давайте будемо завершати, закінчувати. Подякуємо учасникам прес-конференції, аналітикам, експертам, політологам і журналістам. До нових зустрічей. Дякую.